Наша мені злої. А вона показує, що є скумбрія по 8. Вилибаємося йому. Варенички. Кутю, діду, що ми робимо, кутю? На стелю. Набираємо, насипаємо, наливаємо, набираємо. Ні, а що, діду, насипаємо, накидаємо? Йому. Та фу, це пилюка, вона лягає на пилюку. Михайлику, не пригайте. Все, вистачить. Ну, і так чуюся вроді. Пилюка? Коли приїж, слюка діймає. Так, а тепер ми принесли борщ з вушками. Вушка! Я тебе люблю, Денисик. Клас, так, Софія, телефони. Смачно? Вушка. За колючим дротом інші не можуть приїхати. Дякуємо вам. І якщо говорити про щастя, то ми тут між вами самі щасливі. Тому що є ви в нас, і ми дожили до такого віку, що вже рідко хто з нашого покоління топче цю землю, а ми ще продовжуємо. Хоча не дуже комфортно, але ж, як говорять, що Господь дає, то з цим ми повинні миритись. Нічого ми змінити не можемо. Хай вам щастить, щастя, здоров'я вам, радості від дітей. І виховуйте дітей так, щоб діти вважали вас, себе і всіх оточуючих. Тому що, якщо людина ненавидить інших, живе в злобі, то це повертається до неї бумерангом, як би мовити. Це так буває, це життя. Людина народжується для цього, щоб для добра на світі. Але, на жаль, тут не можна якраз згадати нашого генія Шевченка. Цей будує, цей руйнує, цей наситим оком на край світу заглядає, чи немає ще країни, загарбать хоче. І от ми живемо з таким сусідом. Але нікуди ми не дінемось, пережили ми багато горя, незгоди. Фактично, бабулі, ми пройшли пекло на землі. Ну це. Так що, будьте щасливі, радуйтеся життям. А Варисі много є літа. Заспіваємо? Так. Многоє літа, літа, нудяться, рожденого бояться. А він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі є клячуть, бо а в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же. Маріяму мати прекрасно співає, і хор ангел.
ангели чудяться, рожденого бояться, а весною трясеться, усе смутно паситься, а старий я чуть Бога в тілі бачуть, тут же, Йосип старенький. Спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, терпіння, спи, очки зажмури, не питай, що...